Вітаю у студії Кирило Киреєв. В ефірі новини ЮА Дніпро. У лікарні імені Мечникова лікують двох поранених військовослужбовців 25-ї повітряно-десантної бригади, які 21 липня отримали поранення, потрапивши на міни під час бойового завдання поблизу селища Щастя Луганської області. Два їх товариша, 19-річний Нікіта Скіченко та 21-річний Семен Румигін, загинули. Як проходить лікування поранених бійців – у сюжеті наших кореспондентів. У неділю 21 липня до лікарні Мечникова привезли двох бійців 25-ї повітряно-десантної бригади. Травми мінно-вибухові. Хлопці більше переживали, напевно, психологічні травми. Разом з ними були двоє друзів, які загинули, і вони надавали їм допомогу. І надалі, звичайно ж, буде необхідна реабілітація і психологічна. У обох військовослужбовців – осколкові поранення, мінно-вибухові травми та акуборотравми. Акуборотравма – це пошкодження внутрішнього вуха, що тягне за собою порушення слуху, розповів отоларинголог Володимир Березнюк. Бійцю, який попросив не називати своє ім'я, видалили осколок в завушній області. Вчора ми з мікроскопом прибирали те, що не зробили за місцем проходження служби. Йому відразу була надана медична допомога. Був видалений чималий осколок в завушній області. В області верхньої повіки не було помітно, що там осколок, але за допомогою мікроскопа і мікроінструментів був видалений осколок розміром 3 на 4 міліметри. І ми почистили в завушній області досить великий отвір, з якого видалили великий шматок чужорідного тіла. Основне лікування тут – гормональні препарати, які зменшують запалення у внутрішньому вусі і покращують згодом слух. Денис та другий військовослужбовець, який попросив не називати свого ім'я та не показувати обличчя, служить 25-й повітряній десантній бригаді. Вони розповіли, що були поблизу селища Щастя, поверталися з поста спостереження тим самим шляхом, яким йшли до цього за 3 години, та потрапили на міни. Ми йшли на пост спостереження спостерігати за противником. Години 3, там 2,5 ми там побули, йшли тим самим шляхом. І Нікіта потрапив на міну, йому відірвало ногу. Мене відкинуло. Потім Ростик дав на бофен, щоб я вколов йому. Я вколов, відвернувся і стався другий вибух. Я не бачив, коли Семен оббіг нас і потрапив на другу міну. І все, я вже більше нічого не пам'ятаю. Прокинувся біля річки. Я відтягнув Дениса до річки. Ну а далі ми евакуювали його на човні, потім мене. Я думаю, якась диверсійна група розставила протипіхотні міни. Лікар Володимир Березнюк каже, що зараз військовим необхідно побути в тиші. Гучні звуки протипоказані. Також необхідна психологічна реабілітація. Катерина Дегтярьова, Інна М'ясоїд, Віктор Якушин, ЮА Дніпро. Відкритий в минулому місяці гуртожиток для переселенців зі сходу країни у Павлограді досі не здали в експлуатацію. Поки люди чекають на заселення, вони живуть у металевих модулях у містечку для внутрішньопереміщених осіб. В чому причина затримки? Далі у сюжеті. Катерина Кузьмінова переїхала разом з чоловіком з Луганської області у Павлоград у 2014 році. По правах родина орендувала квартиру. Коли у місті відкрили модульне містечко для переселенців, в'їхали у нього. Початкова ціна за проживання складала 150 гривень з людини, потім зросла, і взимку 2018-го вони платили по 1500 гривень з людини. Родина сплачувала всі рахунки, боргів не мають. Цього року у червні місяці вони отримали ордер на кімнату у новооблаштованому гуртожитку для переселенців. Нам говорили десь недільки дві почекати. Ну, три чекаємо. Нічого, привикли чекати. Поки родина залишається жити у металевих модулях у містечку для переселенців. Дуже тяжко. У нас же нема кондиціонера. Нам дуже тяжко, тому що жара, ось як була жара, 36 градусів. Начальник управління комунального господарства та будівництва Павлоградської міськради Андрій Завгородній пояснює, затримка з заселенням людей відбувається через підключення комунікацій та оформлення документів. Зараз роботи всі завершені, об'єкт вводиться в експлуатацію, ми зараз ведемо роботу з підключення до інженерних мереж, до електропостачання, водопостачання, тобто, щоб коли люди вже в нього заселяться, у них були всі ресурси вже в квартирах. Зараз, я думаю, там невеликі недоліки є з підключенням. Я думаю, їх протягом тижня, ну, максимум 2 тижнів, все це буде усунено і підключено все. За інформацією адміністрації модульного містечка, аби заселитися в гуртожиток, переселенці повинні сплатити всі свої борги за проживання в містечку або реструктуризувати їх. Яна Стойкова, Іван Пономарьов, ЮА Дніпро.
26 кримінальних проваджень зареєстровано по області під час виборів до Верховної Ради. Про це повідомив заступник начальника поліції в області Володимир Богоніс. Працівники правоохоронних органів зафіксували низку порушень. Серед них – печиво за 5 копійок біля дільниці, озброєні спостерігачі, соціальні опитування, які проводили неповнолітні, працівник поліції з фальшивим посвідченням у Кривому Розі та чоловік, який намагався підпалити себе на дільниці. Порушення місце мали, вони були всі зафіксовані, по ним були прийняті відповідні рішення, чи то притягнення до адміністративної відповідальності, чи то внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і розпочати відповідне кримінальне провадження. Як приклади, на одній з дільниць в місті Першотравенську особа викрала виборчий бюлетень, їй загрожує до 2 років обмеження волі. Звичайно, були замінування, у нас було 9 замінувань, це вже традиційно у вибори. Також були у нас спроби самоспалення в Нікопольському районі, бо в стані алкогольного п'яніння він не знайшов себе в списках цей громадянин. Спрацювали правоохоронці, не дали можливості йому себе підпалити, затриманий і буде притягнутий до відповідальності. Були також спостерігачі озброєні сайгою, травматичними пістолетами травматичної дії. Ми також вилучили цю зброю і, скажу більше, ми будемо наполягати на анулюванні таких дозволів таким спостерігачам. Поліцією Кривого Рогу розпочато досудове розслідування за фактом внесення до реєстру неправдивих відомостей про кандидата в депутати та перешкоджання здійсненню виборчого права на 37-му виборчому окрузі. Про це повідомила Юлія Цуркаленко, речниця Криворізької поліції. Поліцією Кривого Рога розпочато 2 досудових розслідування, а саме це за ознаками статті 158 Кримінального кодексу України та статті 157 Кримінального кодексу України за фактом порушень, які відбулися на 37-му окрузі у день виборів. В рамках даних кримінальних проваджень поліцією встановляться обставини справи та ймовірний двійник, який мав місце на даному окрузі, неправдива інформація, яка була розташована на одному із стендів, а також інші порушення. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимося у наступних випусках. Хай щастить!